Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Говоримо у День Збройних Сил України з Андрієм Жолобом, військовим медиком, командиром медичної роти. Андрію, я тебе вітаю з Днем Збройних Сил України. Мені за честь зараз з тобою спілкуватися. Насамперед, як ти? Велике дякую, братику, за привітання. Знаєш, мене як питають, як себе почувають військові в даних умовах. Якщо ти здоровий, якщо в тебе все окей зі здоров'ям, то в принципі в тебе все добре. Так що нема на що скаржитися, їсти маємо, що вдягнені тепло завдяки волонтерам і Збройним силам. Так що ми в порядку. Чи у вас є хоча б якийсь час так на святкування Дня Збройних Сил України сьогодні? Я навіть більше скажу. Я від свого керівництва безпосереднього, від начальства, отримав рекомендацію сьогодні забезпечити відпочинок особового складу, а також забезпечити святкову атмосферу. Чим, в принципі, ми вже і займаємося, вже якісь там салатки нарізаються, знаєш, поїхали хлопці воду купити, потім в нас сьогодні якраз продуктове, то поїхали там якоїсь ковбаси, сиру взяти. Оцей такий колективний настрій є, знаєш, такий пацанячий пластовий табір, але 30- і 40-річних. Все працює, реально. Хочеться свята. Ти був максимально цивільною людиною, ти був ведучим, ти рок-музикант, так, ти лікар. Вже півроку ти в Збройних Силах України. Чим Збройні Сили України для тебе стали так за ці півроку? Чесно тобі скажу, що я от напевно такий не зможу стати тим таким, знаєш, як кажуть, справжнім офіцером, який захоче пов'язати ціле своє життя зі Збройними Силами. Я залишаюся тою цивільною людиною, музикантом, ведучим, лікарем, просто зараз свій обов'язок виконую, медичний в першу чергу. Ну, мене тут потребують, я тут можу допомогти, так само, як і вся моя команда, якою я керую, так само от ми дійсно зараз є там, де ми маємо бути, а потім повернемося, бо в мене дійсно є і юрист в моїй медичній роті, який зараз працює в мене водієм медичного автомобіля, в мене в медичній роті є бізнесмени, в мене в медичній роті є інші люди, які взагалі не дотичні до медичних професій, але ну от... Так доля склалася, так склалася мобілізація, що ми тепер десантники на деякий час. Якби тобі потрібно було описати українського воїна, який він є оцей наш, так, український воїн? Знаєш, на кого він схожий? Я от постійно бачу картину перед собою, запорожці пишуть листа турецькому султанові. Знаєш, оце відчуття небезпеки є, але разом з тим лють, зла іронія і сарказм – це є от основні, напевне, складові, які працюють тут на війні. Вони допомагають. Маю на увазі ці всі емоції щодо ворога. Так, вони допомагають. Вони неймовірно допомагають. А ким ти в дитинстві взагалі хотів бути? Чи ти бачив себе військовим хоч іноді? Ніколи в житті, але... Ти знаєш, коли я потрапив в скаутську організацію «Пласт», мене десь налаштовували так само, як і всіх моїх друзів, які зі мною були в «Пласті», ну, про те, що колись, напевно, таки доведеться країну захищати. Тому кажу, що для мене це не стало якимось дуже великим стресом. Само собою, за сім'єю я неймовірно скучаю. Але відчуття того, що з тривалим і постійним ворогом, з яким, на жаль, не справилися наші діди і прадіди, доведеться справлятися нам, ну, це факт. Тим ми зараз і займаємося. І зараз у нас, по-моєму, найближчі до того шанси. І мені ще здається, знаєш, що не лише отак збоку, я в жодному разі не військовий, я не військовий експерт, я лише можу так судити збоку, не те, що наші воїни, так, не те, що ти, зокрема, справляєшся. Ви реально даєте по зубах другій армії світу, і в це особисто мені, я можу це зізнатись, так, мені прикро це зізнавати, що я якийсь не вірував, так, до повномасштабного вторгнення мені було важко повірити, чи ти так до 24 лютого вірив, що ми настільки круті, що будемо лупити цю другу армію світу?
Ні, звичайно, я був переляканий, так само, напевно, як і всі, навіть ті, хто бояться самі собі зізнатися, страх був по-любому. Пригадую, що в мене навіть один день був, що я вже був переконаний, що все хана. Я це пережив. Я тобі більше скажу, отака якась періодична хана приходить кожному з нас, отут безпосередньо і хлопцям, дівчатам з моєї роти, коли, знаєш, оцей такий пік, напевно, сумування за сім'єю, коли пік зневіри десь у власних силах, непотрібності на цій війні, але, слава Богу, ми навчилися один перед одним про це говорити. Знаєш, от не сидіти в куточку з тою емоцією. Кожен з нас буде мати свої психологічні проблеми, кожен з нас себе частково загубить на цій війні, дуже важко себе буде відновлювати морально і соціально, але принаймні вже хоч якийсь такий розвантажувальний процес ми самі один одному робимо. І мені здається, що принаймні хоч якось так от пару можна випускати. Я знаю, як ви називаєте так ворога, одним словом, яке на «п» починається, на «ар» закінчується. Зараз, на жаль, я не можу зараз право повторити це. А можна описати трішки детальніше, який він ворог, так? Ти знаєш, я особисто не можу сказати, бо я буквально кілька разів з ними стикався, з наляканими, брудними, в болоті. Але я розумію, що, напевно, і більшість з наших солдатів, коли потрапляють в полон, вони не надто там є гераклами, знаєш, які рвуть на собі ланцюги, Прометеї і так далі. В полоні це завжди страшно бути. Я ніяким чином не олюднюю їх. Кожен росіянин – це є ворог. Відповідно, ставлення в мене особисте до них є приблизно, знаєш, от як... Ні, я до мишей краще став. Хотів сказати, що я як до мишей до них ставлюся, бо миші страшно замучують. Особливо для тих, хто живе в, відповідно, в польових посадках і копає собі, відповідно, підземні мешкання, миші дуже мучать. Це гірше, ніж миші. Це як слизькі таргани, до яких ти ставишся з огидою. Ти проводиш дезінсекцію, таку собі дератизацію по всьому фронту за допомогою сучасних і новітніх засобів боротьби з шкідниками. Відповідно, тих шкідників треба позбавитися для того, щоб максимально гарна санітарна ситуація була далі в нашій державі. От такий от, приблизно таке от ставлення. Я тобі ще й скажу, як від медика. На війні ти є медиком, так? І чи надавав медичну допомогу окупанту? Ні. Я є на рівні, я працюю на рівні медичної роти. Відповідно, я вже отримую пацієнтів за там 10-12 кілометрів від нуля поранених наших. І, відповідно, я вже їх стабілізую. Тобто перша лінія до мене довозить до нашого стабілізаційного пункту, наклавши от безпосередньо на нулі турнікети і так далі. Звідти вже до нас доставляються десь за кілометрів 10 на медичну роту на стабілізаційний пункт, де ми перевіряємо турнікети, перев'язуємо, промиваємо, обгортаємо, накриваємо. Ну, словом, готуємо пацієнта до подальшого евакуювання до медичного закладу. І та наша робота полягає в тому, щоб доставити пацієнта як реанімобілем, швидкою допомогою, безпосередньо вже до лікарні, де його будуть там оперувати і так далі. Ти став начальником медроти, правильно? А які функції начальника? Командиром. Командир медроти, він ще виконує медичні функції, чи це більше така якась історія про менеджмент радше? А це вже залежить від самої людини. Знаєш, насправді, в принципі, можна перетворитися, і багато хто перетворюється на такого собі офісного працівника. Я не можу, я травматолог, я мушу працювати руками. Тим більше, що тут є всі для того умови, які потребують роботи руками. А деякі командири медрот, які є, скажімо, там, можливо, з медичного управління прийшли і більше працювали в цивільному світі, в медичному управлінні, їм простіше, от, власне, перейти суто в менеджерську роботу. Мені пощастило, в мене є діловоди, які займаються документативною роботою, яку я щиро ненавиджу. Для мене стався довідко інформаційна справа. А щоб ти розумів, українська паперова армія — це просто такий жах, який в голові не вкладається.
Я не знаю, скільки мені часу треба буде виграти після того, коли ми переможемо, щоб скласти докупи всі документи, здати посаду і так далі. Це бюрократія просто неймовірного рівня, супертопового. Так, моя робота полягає в тому, щоб і проконтролювати ремонт реанімобілів. І моя робота полягає в тому, щоб зібрати водіїв, дати вказівки. Моя робота полягає в тому, щоб провести рекогностіювання на місцевості, тобто розвідку медичну на місцевості, і визначити, з ким співпрацювати, де встановлювати стабілізаційні пункти і так далі. Тобто, так, в мене тут все те, що мені пригодилося з організації свят, коли я працюю ведучим у Львові. Ти казав, що буквально от так, тепер, що в принципі у вас все є. Я так зрозумів, що з медзабезпеченням особливо то проблем зараз, принаймні, у вас немає? Нема. Хіба отакі, знаєш, якісь максимальні розхідники, які найчастіше використовуються, то я у волонтерів дозамовляю, справді. Якісь там перев'язки, такі специфічні, комбат-гаузи, чи там, допустимо, якісь знеболюючі специфічні, ненаркотичні, які тут найкраще йдуть в роботу. Дійсно, я їх дозамовляю, тому що це є розхідний матеріал. Зараз зима, от відрізняється лікування солдата влітку і взимку? Ну, неймовірно відрізняється. Людина, яка має крововтрату, вона вже має одночасно і теплу втрату. А порівняється ще з тим всім, мінус 10, яке на вулиці, ну, тут треба максимально бути обережним до такого пацієнта, тому що його втратити надзвичайно легко. Особливо, коли є травматична ампутація, допустимо, осколкова від вибуху. Крововтрата значна, треба розрахувати і розуміти те, що пацієнта треба наповнити, тобто поставити фізрозчини для того, щоб його нирки не втратили свою роботу, його треба зігріти, його треба знеболити, довести. Складніше, неймовірно складніше. Зима – це взагалі найгірший варіант, який може бути для військової медицини. І я так розумію, що в принципі загалом взимку люди хворіють більше, солдати, очевидно, що не виключені. Ти знаєш, ні. Насправді стрес дуже нівелює застудні захворювання. Тут вже потім, напевно, дисертацію якусь хтось зможе написати. Але так, це вже не поодинокий варіант, що поки ми були там, допустимо, на оперативній паузі і не були в роботі, люди собі, можу сказати так, дозволяли захворіти. Тільки довелося знову згрупуватися і піти в роботу, ну, якимось просто неймовірним дивом застудні захворювання самовиліковуються, і люди стають на ноги. Тобто не можу сказати, що у нас зараз завали там, знаєш, по грипах, по ангінах, по всьому решта. Швидше от побутові травми, от воно є, воно нікуди не дівається. Чи правда, принаймні чув я таку історію, що лікарі на війні просто тримають військових, щоб ті нарвались на фронт? Тобто, умовно кажучи, в них травма, вони все одно рвуться вперед, і лікарі намагаються їх якби не допустити до цього. Дивися, є два типи пацієнтів. Є один тип пацієнта, який кричить, що пораненого, що я більше ніколи туди не повернуся, там пекло. Є другий тип пацієнта, доктор, зробіть все, щоб я повернувся, бо там мої хлопці. Це є от дві такі психологічні постаті. Причому найчастіше кричать, дайте мені повернутися ті, хто мають найважчі травми. А ті, хто от контузія, тобто акубаротравма, дрібні осколкові, от вони часто кажуть, що хочу звідси забратися, заберіть мене звідси, більше ніколи туди не піду і так далі. Загалом, чесно тобі скажу, що морально-психологічний стан, я вже от за ним можу спостерігати впродовж багатьох місяців, в українських військових морально-психологічний стан, от він не падає, нема такого, знаєш, зневіра. Ми не користуємося практично дізнаванням там інформації від якихось військових експертів. Тут на війні абсолютно не цінується військова експертна думка, тому що тут ти ніби історія йде от перед тобою. Тобі її не потрібно слухати. Тут швидше працює, знаєш, як пам'ятаєш, колись за середньовічних часів глашатаї ходили по містах, там всі збиралися, і глашатай розказував інформацію. Тут приблизно воно все аналогічно і працює. Приїжджає хтось з одної точки, розповідає, що відбувається. Приїжджають з іншої точки, розповідають, діляться інформацією. Приїжджаємо ми,
знову ж таки теж ділимося інформацією. Які зараз травми найчастіші? Найчастіше зараз, відповідно, у нас далі йде травма внаслідок артилерійських обстрілів. Не так часто відбуваються такі, знаєш, близькі контакти для кульової стрільби, для стрілецької зброї. Поодинокі випадки влучань снайперів є. Так найчастіше це є осколкові травмування. Прилетів снаряд, осколки розкидало на всі сторони. Ну і ще один такий страшний варіант – це є безпосередньо протипіхотні і протитранспортні міни. Їх є багато, ними все всіяно. А оці пелюстки багатостраждальні, про які, напевно, багато хто чув, то, зокрема, на Херсонщині, ну, там просто засіяно як зерном. І, відповідно, дуже часто хтось може це не побачити і просто випадково зійти зі стежки чи попробувати об'їхати яму на дорозі і колесом зловити міну. Тобто з таким нам теж доводиться працювати. От така от ситуація. А справді нема отої такої позиційної боротьби, знаєш, коли всі побігли ура і один в одного постріляли. Хоча, буду відвертим, вже дуже багато разів чув, що не жаліючи своїх солдатів, росіяни кидають великі сили просто вживу, отак як в Другу світову, Жуков як заповідав, вперед-вперед. Нашим, до речі, маю підозру, що доведеться солдатам лікуватися і від того, що вбивати таку велику кількість, як би там не було, але людиноподібних істот, це теж морально досить важко. Очевидно, що лікарі бачать смерті наших воїнів, наших героїв. Як з цим жити, як це перебороти? Ти знаєш, лікарям насправді на війні трошки простіше, я навіть скажу інакше, лікарям, напевно, зі всіх найпростіше до цього ставитися, тому що ми це бачили і в мирному житті. Поранення і смерті ми справді сприймаємо як роботу. Не скажу, що ми такі беземоційні, там, знаєш, що ми перетворилися на якихось роботів-автоматів, які надають допомогу, але нема оцього такого страждання, плакання вечорами. Це є, на жаль, це є пам'ять, це є вдячність за їхню виконану роботу, бо я вже не кажу, наприклад, про тил, а кажу навіть про нас. Вони нас захищають, те, що до нас не долітає, те, що до них долітає. І, відповідно, от з такою вдячністю ми десь ставимося і до загиблих, коли от відбуваються процеси там ідентифікації, зокрема, загиблих. Дуже дбайливо ставляться наші солдати до своїх загиблих побратимів. Іноді, ризикуючи здоров'ям і життям, витягають, евакуюють тіла, щоб доправити до родин. Ну, тобто, людський отакий фактор тут відіграє визначну роль, і він справді дуже є. То я так говорю без перебільшень, на отакому ентузіазмі українська армія досі дуже тримається. Якщо не секрет, міг би окреслити, на якому зараз ти напрямку? На жаль, не можу цього сказати. Сунулися, був раніше на Херсонському, зараз трошки сунулися східніше. Які побутові умови? Тобто, чи є час на сон, чи є час на їжу? Так, обов'язково. Принаймні тоді, навіть якщо ми працюємо, намагаємося працювати почергово. Для того, щоб мати можливість хоча б там 12 годин відпочити. Тому що лікар, який працює цілодобово з дня в день, він десь приблизно на третю добу перестає бути лікарем, перестає бути професіоналом, він просто перетворюється на автомат, який, ну, скажімо так, працює не так ефективно. Хоча я абсолютно розумію, що умови бувають різні, і нам також деколи доводиться працювати по декілька діб. Але я просто по собі знаю. От мозок ніби хоче, ти впевнений, що ти мусиш, ти розумієш, що ти мусиш, а в тебе просто фізично таке враження, що ти перестаєш своїм тілом керувати десь на третю добу. Стараємося і їсти, і спати. Щодо сну, чи легко, чи складно спати під вибухи, чи адаптувалися? Спимо прекрасно, особливо, коли неподалік стріляє наша артилерія. Це є розуміння, що
в принципі, ворогу зараз непросто. Бувало таке, що нам доводилося чемно, а деколи не чемно, відганяти трошки далі розрахунки артилерійських батарей, бо ж розумієш, звідки стріляють, туди і відповідь прилітає. І не завжди добра ідея, коли безпосередньо артилерія підсувається аж до самого медичного пункту чи до стабілізаційного пункту, бо прилітатимеш туди, ну, вдається нам домовлятися, свої між собою домовляться. І нас не відволікає вже взагалі звуки вибухів. Вони ніяк на нас не впливають, просто ніяк. Я пригадую, ми говорили декілька місяців тому з тобою, ти казав, що найбільше не вистачає це звичайного туалету. Зараз читаю твій Фейсбук, який є насправді дуже життєстверджуючим, що душу не вистачає. Чого таке найбільше не вистачає? Ти знаєш, що мене здається, Миколай почув, нас переселили на нову локацію, від сьогодні у нас є гарячий душ. Ну, скажу тобі друге, в нас і від сьогодні в нас є білий унітаз. Відчуваєш себе щасливою людиною, так? Тут настільки цінності інакші. Насправді, я себе справді відчуваю щасливо. Я просто ходжу і тішуся від того, що такі умови зараз є. Ну і очевидно, це, звичайно, твоя сім'я, це дружина і двоє доньок. Я правильно розумію? Так, за ними дуже сумую. Сьогодні разом з ними на онлайні розгортав миколаївські подарунки. Все передивлялися, малі мені хвалилися. Так, звичайно, вони мене підтримують неймовірно, особливо дружина. Мені малі малюють відкритки, такі, знаєш, дитячо-солдатські. Дружина зі мною, ну, по суті, деколи працює як і психолог, бо деколи і я розумію, що міг би не стягувати, деколи я з нею працюю як психолог, бо самій жінці з двома дітьми без світла, деколи без води і з інформацією про заміновані школи непросто. Ну, от, це, до речі, ця війна для багатьох сімей є величезною перевіркою. Не всі, звичайно, цю перевірку пройдуть. Але всім того дуже бажаю, щоб зрозуміти, наскільки ви дійсно можете бути один для одного половинками, скільки ви один одному потрібні. Андрію, хотів би запитати також про повагу цивільних людей до військових. Чи ви її відчуваєте, чи, можливо, вам її не вистачає? Ну, не буду брехати, я цивільних майже не бачу. Ми дуже рідко з ними стикаємося, десь там, знаєш, в лікарнях медсестри, можливо, десь в якихось містечках продавці, продавчині, але там від них от дійсно, особливо це відчувалося на Херсонському напрямку, де кілька разів ми жили в господинь, які нас просто завалювали печеними курками, качками, зайцями, там, пиріжками. А от вам, хлопчики, дівчата, ще таке і от таке, і мій чоловік вам генератор привіз. Вдячність. Вона є, і, напевно, вона є дуже важливою емоцією для нас всіх. Бо десь розуміючи досвід АТО, говорячи з людьми, які були в АТО, і пам'ятаючи фрази «я тебе туди не посилав», ми розуміємо, що з нами буде дуже схожа ситуація. Бо ніхто таких, скажімо так, деморалізованих істот в нашому суспільстві не відміняв. Які, знаєш, абсолютно себе комфортно почувають за даних обставин, і потім будуть ще й розказувати, як ми мали все зробити, і як нам тепер треба скидати одного депутата, іншого депутата. Це, типу, така вже досить класична ситуація. Соцмережі дуже гарно це висвічують. До речі, соцмережі я от часто читаю такі найбрудніші пости для того, щоб просто розуміти десь якийсь середній зріз суспільства. Не нервуюся через це абсолютно, але просто розуміти треба, як, який є середній градус температури по палаті. Я, власне, просто згадав історію про військового, який їхав в купе так потяга, і чоловік йому попросив його відсісти, тому що від нього поганий запах був. Я просто надіюсь, і все-таки я впевнений навіть, не те, що надіюсь, що такі історії будуть
поодинок, і таких людей суспільство теж буде дуже вчасно присікати, тому що такий зараз такий час. І я в десантно-штурмовій бригаді, і ми обговорювали це питання з хлопцями, от ту ситуацію з тим чоловіком. Я розумію, що для багатьох таких людей, які таке можуть сказати, це дуже погано закінчиться. Просто фізично погано це закінчиться. Не всі будуть такі лояльні, як оцей військовий, який образився і вийшов в тамбур. Тобто, ну, просто це треба мати критичне мислення і розуміти, що люди, які повертаються з війни, вони найчастіше все ділять на чорне і біле, на своїх і чужих. А чужих треба бити. І, відповідно, така людина, яка поводиться просто як дика собака, ну, з дикою собакою тільки один варіант. Андрію, ти півроку на фронті, чи змінився український воїн? Якщо так, як він змінився за той час? В першу чергу, український воїн українізувався. Дуже багато в лави прийшло російськомовних захисників. І, власне, спілкуючись з багатьма україномовними, але коли ти правильно пояснюєш, а не кажеш, що ти там москаль тупий, коли ти проводиш правильну українізацію, то ти отримуєш дуже хороші результати. Я тобі скажу чесно, що в мене один з представників моєї медичної роти, який спілкувався виключно російською, перед жінкою навіть старається, вони українською по телефону розмовляють. Він її називає пані Ірина. Знаєш, от українізація, вона відбувається. Це є дуже важливо, тому що далі оці пророки українізації мілітарні після перемоги, вони це понесуть у своїх містах, де б вони не жили. В Одесі, в Кривому Розі, в Харкові і так далі. Український воїн змінився, він став загартованішим. Не говорю про загартованішим в бою, це само собою, став загартованішим по здоров'ю. Ми багато фізично працюємо, незважаючи на те, чи ти медик, чи ти артилерист, чи ти снайпер, ну, де би ти не працював, тобі доводиться багато носити, їздити, ходити і так далі. Ми стаємо фізично здоровішими. Звичайно, я дуже співчуваю тим, кому доводиться по два тижні побути в окопах, бо там здоров'я справді втрачається. Навіть якщо тебе не поранять, то застудити нирки або отримати якісь захворювання – це дуже нескладно. Ну, і навіть не скажу, що є якісь там певні алгоритми, як від того вберегтися, бо ні від чого не вбережешся, коли ти по коліно в воді. А крім того, мені здається, що український воїн став за цей час ще впевненішим у своїй перемозі. Тобто немає якихось таких, знаєш, 50 на 50 вилянь. Є просто впевненість, є твердий кулак. Ти пісні пишеш, маєш час на це? Я швидше співаю її, знаєш. От, я думаю, що писатися буде дуже добре після перемоги. Зараз от, мені згадується все більше і більше пісень, які я десь вивчив, назбирав за ціле життя. Я ж тут майже всі альбоми «Плачу Єремії Мертвого Півня» хлопцям переграв. Відповідно, в нас тут, о, це, до речі, знову ж таки, щодо українізації. У нас тут тепер замість «Только-только етого мала» і всього решта, в нас тепер «Хата моя високо», в нас тепер «Ето» і інші старі українські пісні. Ну, як старі? Може, я старий. Але для них це є новинки. Не перший раз це чують. Який найкращий подарунок на День Збройних Сил для військового зараз міг би бути? І для тебе особисто також. Щоб нам сказали, хлопці, все. Чортик здався. Поїхали додому. Це однозначно. Що б хотів передати так цивільним? Цивільним хочу передати. Ось так дивно казати, цивільним. Таке дивне слово. Тим, хто зараз от, в мирному житті, хочу дуже порадити, в принципі, як би там не було, але готуватися до життя військового.
маючи такого прекрасного в лапках сусіда, який в нас є, треба бути надалі, бути постійно готовим до провокацій всяких збройних і так далі. Треба бути готовим до того, що ми, практично кожен з нас, десь якимось тим чи іншим чином пройде службу в Збройних силах. Ну і так само, напевно, треба сказати, що наші діти десь теж будуть вже ставитися зовсім інакше до служби в армії. Бо ти пам'ятаєш, напевно, та і наше ставлення з тобою, коли нам було по 18, і думка, що піти в армію, яка була забита тими словами «дембіль», «череп» і от вся дурка. І наскільки це все зараз змінилося, наскільки український воїн більше став отим таким козаком, січовим стрільцем і таким, яким його раніше уявлялося. Андрій, я перепрошую, я тебе переб'ю. Він ще став дуже людяним. Зараз дивишся на українського військового. Це не тільки герой, який тебе захищає. Він просто виглядає згрубша як людина, так? Це улюднена, так? Така історія, як на мене. Так, у нас тут навіть є історії про наша медрота вже скільки собак-котів вилікувало. Тобто це так, гуманітарна, ні, не так, гуманна складова українського воїна величезна, просто неймовірна. Так, я дуже тобі дякую за цю розмову, я дуже дякую за захист, я вітаю вас усіх, всіх воїнів, всіх героїв з Днем Збройних Сил України. Дякую, Юрчик, дуже дякую, радий тебе чути, і насправді така кожна розмова, то є важливо для того, щоб просто людина, яка зараз послухає нашу з тобою бесіду, щоб трошки ближче зрозуміла суть самого українського солдата, самого українського військового. Дякую тобі велике. Спасибі вам. Ще раз хочемо привітати усіх героїв з Днем Збройних Сил України. Говорили ми щойно з Андрієм Жолобом, військовим медиком. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Побачимось.